Покровський педагогічний коледж чекає нових студентів. Поки старшокурсники складають державні іспити, приймальна комісія готується до вступної кампанії. У 2023 році ми набираємо абітурієнтів на базі 9 класів на бюджетну основу навчання. І починається вступ, подача документів з 30 червня. 23 червня починають створюватися електронні кабінети. З 30 червня по 13 липня прийом заяв на базі 9 класів. З 1 серпня та 1 вересня будуть ще додаткові набори на контракт. І під час 4-річного навчання при наявності вільних місць частину контрактників можуть перевести на бюджет. Для того, аби вступити до педколеджу після 9 класу, слід пройти співбесіди з української мови та математики і написати мотиваційного листа. Вимоги до останнього опубліковані на сайті коледжу. Практика минулих років показує, що при створенні електронних кабінетів абітурієнти допускають типові помилки. Вони створюють кабінет, вводять логін, вводять пароль, а потім його забувають. І вже коли вони починають створювати інший кабінет, то, звичайно, система їх не пропускає. Виникає дуже багато проблемних питань. Якщо дев'ятикласники не зможуть створити електронний кабінет і самостійно подати заяви, в педагогічному коледжі нашому з 23 червня починає працювати консультаційний центр. Якщо створити електронний кабінет не вдалося, можна звернутися очно до приймальної комісії. І тут на місці допоможуть. На базі повної загальної середньої освіти кабінети створюються з 1 липня, а прийом заяв – з 14-го. Навчання після 11 класу лише на контрактній основі за скороченою програмою. Навчання у нас іде за спеціальностями. Початкова освіта – це вчитель початкової освіти початкових класів з додатковими кваліфікаціями. Вчитель англійської мови початкової школи і вчитель інформатики початкової школи. На спеціальність – середня освіта, трудове навчання та технології. Додатково – це вчитель технологій та в середній школі. Та додаткова спеціалізація, керівник секції спортивного напряму та дизайнер інтер'єру. 14 липня починається також набір на заочне навчання. Воно на контрактній основі і лише за спеціальністю вчитель початкових класів, додатковою кваліфікацією асистент вчителя початкових класів. Вартість навчання варіюється від 12 до 15 тисяч гривень за рік. Дар'я Кугаєнко цьогоріч завершує навчання за спеціальністю вчитель початкових класів та інформатики. І не приховує, буде сумувати за рідним закладом. Всі ці 4 роки навчання, вони були надзвичайно насиченими і різними подіями. І наші вчителі як тільки могли, навіть незважаючи на ось цей такий тяжкий шлях, який випав саме на нашу долю навчання, так це були надзвичайні онлайн-уроки. Практичні заняття під час ще занять у коледжі були надзвичайно, знаєте, дійсно насиченими. Не просто нам дають якісь знання, ми постійно щось робили. Хоч війна й розкидала студентів по всьому світу, вони продовжують підтримувати зв'язок. А педагоги для студентів як другі мами, під крилом яких вони стають дорослими та самостійними. Дар'я однозначно рекомендує педколедж для навчання вчительській справі. Особливо безцінним досвідом називає практику, яка останні кілька років в онлайн-форматі. Це класно, що навіть в форматі онлайн наші вчителі, які працюють, і наші студенти, які були на практиці, вони долучали дітей максимально. Тобто практика проходить дуже легко, цього боятися не треба. Зараз дистанційний формат навчання все більше входить в наше життя, і тому навіть такий досвід, він буде безцінним. Людмила Кривенко, котра є ще й завідувачкою педпрактикою, додає, студентів розподілили по школам Покровської громади, працювали в програмі Teams, і багато з них отримали відмінні оцінки за переддипломну практику. Цьогоріч педколедж випускає 133 студентів. І тут дуже чекають на поповнення дружньої студентської родини.